За моєю спиною стела ще одного українського міста-героя – Херсон. Місто, яке відомо всім нам не тільки своїми кавунами, а ще й тим, що це місто 253 дні було в окупації і боролося за себе саме під українським прапором. Сьогодні я тут для того, щоб зайвий раз вмовити людей, які живуть в прифронтових територіях, зробити складний, але важливий крок. Виїхати від артилерійських обстрілів, від дронів та від небезпеки. Подалі. Поки що. Для того, щоб потім повернутися. Бо життя – це найголовніше. Мене звати Андрій Бідняков, і це ВПО. Станом на кінець лютого 25-го року ситуація в Херсоні залишається вкрай напруженою через постійні обстріли з боку російських загарбників. Місто та прилеглі населені пункти регулярно зазнають атак із артилерії, безпілотників та інших видів озброєння. Стріляють постійно, стріляють навмання. Ворожі FPV-дрони, які постійно курсують у небі, не дають спокою нікому. Інколи люди навіть не можуть вийти на вулицю, ризикуючи попасти під черговий обстріл. Тому евакуація з небезпечних районів Херсонщини триває. Волонтери та поліцейські щодня отримують заявки з червоної зони та, ризикуючи власним життям, вивозять людей у більш безпечні регіони, надаючи необхідну допомогу тим, хто цього потребує. Олександр Сергійович, скажіть, яка зараз ситуація безпекова в місті? Як взагалі справи тут у вас в Херсоні? Щоб ви розуміли саму безпекову ситуацію, вона дуже складна, тому що лише за минулий рік майже 220 тисяч снарядів впало саме на Херсонську область, правобережної частини нашої області. І це 262 людини загинуло, 1872 поранені, з них 53 дитини. І кожен день ми маємо поранених і вбитих людей. Зараз за останні 5 місяців серпня почались ще дронові атаки, які не вчухають. 12 тисяч разів вони атакували з дронів нас. Також багато вбитих і поранених. Зараз використовують дрони, які вже на оптоволокні, які ми не можемо гасити. Тобто це пояснюю для тих, хто не розуміє, оптоволокно – це волина на дроті літає. З такою каштушечкою летить, і також дальність польоту цього дрону 20 кілометрів. Вже 20 кілометрів? А вони знаходяться тут поряд і запускають від 5 кілометрів на нас всю цю гадость. Тому безпекова ситуація дуже складна і страждають люди. Евакуація – це щоденна боротьба за життя. Але є ті, для кого дорога до безпеки особливо складна. Це маломобільні люди, літні мешканці та важкохворі. І ось тут надзвичайно важливу роль відіграють медики, які супроводжують евакуацію, забезпечують першу допомогу та підтримують пацієнтів у дорозі. Адже часто йдеться не просто про транспортування, а про порятунок у критичних умовах. І сьогодні у нас була саме така заявка. Протягом всієї дороги ми їдемо, і там на рацію хлопцям приходять повідомлення, що зараз там більш-менш тихо, тільки відлетіли, але попереджують, що можуть знов з'явитися дрони. Тобто контролюється ситуація з різних сторін, щоб розуміли, куди їхати, як їхати, чи десь зупинитися, поки там є дрони. Це така складна загальна робота. Парні, виходимо. Плюс! Так, ми заходимо в під'їзд, всю дорогу ми їхали, постійно на зв'язку, там нема дронів, є дрони, дивимося під ноги, швидко от хлопці забирають. Давайте, ми заходимо в під'їзд. Причому люди навколо ходять нормально, їздять машини, але техніка безпеки є техніка безпеки. Ми дуже швидко сюди забігли, це стоїмо. Це такий сюр. Бачите, я в броніку, на мені каска. Мені сказали, вийшли, одразу кидайся в під'їзд. Іде жіночка, окуляри,
біла шапка, рожевий костюм, сумочка, спокійно кудись іде по своїх справах. Ну це, ти не знаєш, от я не знаю, як на це реагувати. Люди, які тут живуть, вони на мене дивляться, звичайно, як на якогось дикуна, що думають, дебіл, приїхав, каску надягнув. А я на них дивлюсь, як на, літають дрони, камон, ви так безпечно ходите. Буде трошечки неудобно. Тепер дивіться, те ж саме, тільки в другу сторону треба зробити. Я вам допоможу. Фіксуємо. Мам, потерпи трошечки. Зараз. От. Десь примерно так. Взяв, так? Так. Акуратно, тут порог високий. Понял. Дякую. Так, давайте. Хорошо. Контроль вуха закрили. Все, пошли. Бачите, хлопці вже швидко розуміють, що їм треба робити. Такі під'їзди, вони досить такі вузькі. Якщо людина маломобільна або лежача, то все це треба максимально швидко перемістити, така п'ятнашка. Порожек. Ну, 2 ступеньки железные. Побежали. Мені хочеться зараз сказати, що ж ми так переживаємо, все ніби так спокійно, все, куди ж ми так поспішаємо. Але з іншого боку, ось бах одразу. І по-друге, оця вся така ніби безпека, коли все тихо і все спокійно, вона може зіграти навпаки такий злий жарт. Всю ніч бахала, так? Давайте швиденько тоді ходімо. Ой, Максимально близько, куди приїжджали до ворога? Метрів 600. Ух! І кого ви евакуйовували? Це знову Тягінки забирали жіночку, вона інвалід. Вона сліпа була зовсім з сином і ще одну жіночку. Ну, там відпрацював прямо по хаті. І ми, коли приїжджали з Івановки до Новотягинки, там через Дніпро метрів 600-700. Тобто ми їхали, я відчував, що щось нас цілиться туди. Прилетіли. Прилетіли, це добре, все гаразд, забрали. Багато там людей ще живе? Тоді було десь чоловік 10-15, зараз не знаю. Ми виїжджаємо на прильоти, виїжджаємо, даємо допомогу і медикам, і навіть забираємо 200-х, на жаль. Таке теж є. Є такі місця, куди їхати дуже небезпечно. Дуже-дуже. Рвемо, їдемо. Шрек готовий. Може вам під голову, а є щось під голову підкласти? Бо складно, зараз ми вам, зараз зачекайте. Все, Давайте. давайте. А ні, ще треба щось. Більше немає нічого? Можна оцю штуку. Давайте, оцю. Бо складно. А ну, кладіть голову. Пробуйте. Нормально вам так? Чи ні? нормально. А скільки років вам? 87. Молода ще. Зараз ще на танці. Зараз трішки нога заживе і на танці вже. Ой. Так. Ой. Ага, зараз. Тримаємо. Так. Зараз. Та просто ми трішки вперед ви поїхали, і тому нога. Ага, Тут же дороги такі, що маємо зараз. да. Маємо що. Боже, ребята, такі ви прослався. Дай Бог, щоб було все хорошо з вами. Все буде з нами добре. З вами головне, щоб все було добре. Зараз, щоб там вам поставили ногу на місце, бідро, щоб все було. Всі чашечки, що можна. Я вже 50 днів лежу.
бачите, як вивозять людей маломобільних, які 50 днів лежать. Тобто не можна під'їхати нормально людину забрати, треба швидко, максимально в таких умовах обстрілюються, скидають. Ну я не розумію, ну як так? Ну, Щось срочно? це ж цивільні люди. Це ж вже дорослі Да. цивільні люди. Літні. Добре, плюс. Ви молодець. Вже все на місці, шапку я вам поправляю трішечки. Давайте голову. Ось так, обережно. Все. Зараз вас. Поставили. Бачите, евакуації бувають різні. І чомусь іноді ми забуваємо, що є маломобільні люди, люди, які лежачі і яким вкрай потрібна допомога. І таких людей дуже багато. У мене, якщо чесно, дуже багато претензій до самої організації Червоний Хрест. Багато претензій. І через їх рукостискання з військовими злочинцями, з російськими посадовцями. І особливо за те, що вони не переймаються полоненими нашими українськими, в яких умовах знаходяться наші українські полонені, хоча саме Червоний Хрест має цим займатися. Але до цих хлопців, які працюють в Червоному Хресту тут, у мене немає жодної претензії, бо я бачив, як вони працюють, як злагоджено, як швидко. Ми реально дуже швидко приїхали, дуже швидко дістали жінку, дуже швидко погрузили і дуже швидко привезли. Цим хлопцям величезна подяка, і вони реально молодці. Ви сказали про те, що відбувається і з лівого берега евакуація. А от скажіть, будь ласка, з людьми, яких евакуйовують, виїжджають, зрозуміло, повертаються люди в місто? Скільки повернулося і скільки ось на даний момент людей зараз в Херсоні проживає? От саме в Херсоні приблизно 66 тисяч населення. І це всього 25% до того, що було до 24 лютого 2022 року. Ті люди, які виїжджають і яких ми евакуювали, це близько 49 тисяч взагалі з правобережжя Херсонщини. Це 6700 людей, 475 маломобільних. В більшості випадків вони не повертаються. Але, звичайно, є люди, які хочуть додому, вже спустошені переїздами по всім частинам нашої країни чи за кордонами повертаються. Ну, це невелика кількість, тому що ми не бачимо збільшення населення саме в Херсоні. Під час війни обставини змінюються з шаленою швидкістю. Кожен день ставить нас серед вибору, як вчинити далі. Коли мова йде про евакуацію, цей вибір стає особливо складним. У кожного своя історія, свої причини залишитися чи виїжджати. Дехто не має можливості покинути свій дім через хвороби або догляд за рідними. Хтось боїться втратити все, що будував роками. А є ті, хто просто не може залишити рідне місто, навіть під обстрілами. На жаль, ці люди продовжують жити, ризикуючи щодня. Ось я їздю по вулиці, збираю пісок, бо треба буде штукатурити. Будете самі штукатурити? Буду нанімати, буду сама. Ось тут сама штукатурила. Ось. А що, оце все посікло, це коли було? Чи постійно? 17 октября Цього року? цього, звісно. Ну, всього ще ні, 24-го, так? 24-го. 17 жовтня. Да. Ось тут усе було побите, це я вже штукатурила. Ви кажете, самі буду. Буду, бо треба. Капець, ну ви сильна жінка, можу вам сказати. Ви молодець. А оце вікна вам приїжджали, допомагали? Забили, а ось дивіться, ну воно ж сито.
Зима на дворі. Звичайно, я розумію. А от тепер я зробила, йдемте, це ще не все. Я витягнула 6 відер, одних тільки осколків. 6? Ого! 6 відер. Ну ви така стійка жінка, я от з вами розмовляю, ви за себе можете постояти. Ні, Але, ну, якщо я- глупо, а де ви були, коли оце осколки? Ой, коли ви прилетіли? знаєте, це було як? Це було 4:25. Ага. І этот самий, а я спала. Чую, бабах, бабах, ну ми ж уже привикли. Ось, чуєте, все Чую, время. звичайно. Да, це саме. Бабах, бабах. Думаю, та десь наче далеченько. А тоді останній раз як бабахне, думаю, треба глянути, чи вікна не повибивало. Я, значить, вискакую туди, у мене на ту сторону вікна, прямо на дорогу. Вискакую ціле, а чую, сипляться. Дзинь-дзинь-дзинь-дзинь. А з цієї сторони? А я відкриваю, я на дворі. Коротше, ви в сорочці народилися, можна сказати. Да. Все покочено, все побите у людей, і вікна, і двері, все побите. І у мене ж, я ж кажу, у мене ж і і шифер побило. Я говорю, дай Бог людям здоров'я, що вони мені приїхали, все позабивали. Я, звісно, я сутки не спала. Ну, знаєте, що я помітив? Що тут, в багатьох містах реально, де ми так були прифронтових, але от в Херсоні, мені здається, що ледь не найбільше люди одне одному допомагають. І оце я побачив за ці 2 дні. Ну, люди хороші в нас люди. І ото як кажуть, такі, є такі. Є такі, без них нікуди, на жаль. Да. Є такі. А Люди хороші. Вони всюди. Так, не плачте. Але я дуже вас... Сили нема вже. Все. Я розумію, що вам дуже складно. Ну, нічого, це нерви. Це нерви. Так, Галина Олександрівна, ви одна з найсильніших жінок, яких я знав. Звісно, за 2 місяці можна подумати, що в мене снаряд прилетів. І найголовніше, що, напевно, вас там хтось любить, що А як ви же? в В мене там спальні. мама. Так, ось мама вас і оберігає. Да. Мама не переживає, дочка в шапці. Це дочка я в шапці наділа, і знаєте чого? І тепло вдягнути. Знаєте чого? Чого? Я наділа шапку, бо голову нема де мить, а стригтися 200 гривень треба на стрижку. Давайте я вам дам на стрижку. Давайте підемо пострижемось. Все, даю вам 200 гривень на стрижку. Ви просила. Галина Олександрівна, ось вам 200 гривень на стрижку. Піди підстригайся. Це мінімальне, що я можу... Та не треба мені більше. Ні, все, 200 гривень, підстрижіться, добре? Добре, Щоб наступний раз, обов'язательно. коли приїхав, у вас же зачіска була класна. Да, у мене красиві волоси. Та я не переживаю, я не Ну, сумніваюся. не хочу в цьому. знімати і наділа спеціально, бо Я не думаю, це не сумніваюся. я не красавиця, але не хочу бути рахіткою. Все, Галина Олександрівна, я тисну вам руку, міцно обіймаю. Наступний раз прийду, буде з класною зачіскою, все буде спокійно вже. І хряпнем домашнього вина з Обязательно. подружками. Але подружки мають бути. Обязательно. Бо я, У мене якщо подружок не буду, я, вибачте, подружки в мене хороші. Все, щоб веселіше було, як то кажуть. Моя кума, моя Алечка теж. Ой, Алечка. Бо я після вінця такий, що і цей. Та приударить можна. Та звичайно, як то кажуть. Я людина вільна. Все. Да. Галина Олександрівна, обіймаю вас, бережіть себе. Да. До побачення. До побачення. А ви миріться зі своєю жінкою, бо я читала. А що ж ви все читаєте, оце все знаєте? Ого, так, а ну стійте, Галина Олександрівна. Кажучи чесно, мене дуже вразила Галина Олександрівна. Скільки в її словах щирості, скільки любові до свого дому. Але знаєте, що справді вражає? Тільки наші люди можуть одночасно плакати і сміятися. Навіть у найтемніші часи знаходити сили жартувати, обійматися, підтримувати одне одного. Я щиро сподіваюся, що з нею все буде добре, що настане день, коли над Херсоном буде лише мирне небо, і Галина Олександрівна житиме у вільному, безпечному українському місті. Герої серед нас.
І це не просто гучні слова, а реальність, яку ми бачимо щодня. Лікарка-терапевт Юлія Галінська – яскравий приклад справжнього покликання. Для неї клятва Гіппократа – це не формальність, бо навіть під ракетними обстрілами вона не секунди не вагалася і, не думаючи про власне життя, рятувала життя дітей. Пані Юлія, скажіть, будь ласка, як зараз працює лікарня в таких складних умовах під час війни? Дуже важко, адже кожен день обстріли, кожен день обстрілюють і лікарню, і місто, тому ми працюємо в режимі штатному, в небезпеці, постійно спускаємось в укриття, і себе, і дітей спускаємо. У вас є укриття тут? Так, звичайно, у нас є укриття. Ми при кожній тривозі ми спускаємо і персонал, і дітей в безпечне місце. А як у вас стаціонар працює, чи нема нікого, хто стаціонарно лежить тут в лікарні, я маю на увазі дітей? Звичайно, є. У нас багато і дітей, і дорослі є також. Вони всі лікуються стаціонарно, лежать в стаціонарі. І коли наступає ніч, ми їх всіх спускаємо в укриття, щоб вони спали там, в безпечному місці. Третій рік повномасштабно, і я досі не можу звикнути, що такі умови, такі часи, і ось тепер дитяча лікарня і палати знаходяться в бомбосховищі. Я хочу, давайте подивимося, як виглядають палати. Нікого нема. Все чистенько, все акуратно, прибрано. І хочеться сказати велике дякую тим, хто займається, головному лікарю, тому що це важливо. Я бачив достатньо лікарень в своєму житті. І подивіться, як тут все акуратно, все постіль. Це, я так розумію, взагалі ці немовлята, бачите, тут спеціальний такий апарат. Я не буду нічого торкатися і краще взагалі вийду, бо я ще в курсі. Дякуємо вам за вашу роботу. Ви стали свідком обстрілу дитячого майданчика, так, 14 на жаль. лютого. А можете, будь ласка, розказати, як це було і перші дії? Це було майже скоро рік тому. Я поверталася до свого авто з магазину. Авто стояло поруч з дитячим майданчиком, і там були хлопець і дівчина. Я їх бачила ще перед цим, і коли я вже поверталась до авто, на жаль, прилетіла ракета. Добре, що я не встигла підійти до авто, бо вони знаходились поруч з ним. Перші дії, напевно, це було, як то кажуть, на автоматі, тому що я просто підбігла і я побачила, що хлопця я взагалі не побачила, дівчинка кричала від болю, вона була вся в крові, і я просто підручними, що було під рукою, я перев'язала їй рану, і поруч був чоловік, він допоміг мені віднести її і хлопця у під'їзд. І ми вже чекали карету швидкої допомоги. Ось чому важливо зараз багатьом людям, напевно, проходити курси медичні, такмед проходити обов'язково, бо ти ніколи не знаєш, що буде поруч із тобою. По-перше, ти можеш надати допомогу собі, і так само, ось як в даній ситуації, ви могли б і можете надати допомогу тим людям, які поруч із вами. Тому, будь ласка, не нехтуйте, ходіть. Якщо ви думаєте, що це десь далеко, ні, ми живемо з вами в такі часи, що прилетіти може в будь-яку частину нашої країни. Неважливо, скільки кілометрів ви знаходитесь від лінії фронту. Але, будь ласка, якщо є така змога, приділіть час, навчіться медицині, такмеду. Це дуже-дуже важливо. Ви можете врятувати не тільки собі життя, а й тим, хто знаходиться поруч із вами. Найстрашніші експонати із цієї виставки – це те, що ми діставали із дітей під час оперативних втручань. Це не все, але це деякі випадки. І окрім того, ви всі бачите, що це те, що і на території лікарні ми дуже багато збирали. Це флешети, які є забороненим видом зброї. Тому... Так, хто не знає, розкажу. Це ось так скидається снаряд, а потім оці дротики, вони просто ось так розлітаються в різні боки, і ти не знаєш, куди вони полетять. Це просто ось так,
І це заборонена зброя, але це те, що ми знаходили і на території лікарні, те, що ми знаходили, діставали із тіл дітей. Скажіть, зараз, на жаль, ще продовжують жити люди на прифронтових територіях і, на жаль, продовжують жити з дітьми. Хоча є прохання і є навіть примусові евакуації. Якщо з дітьми виїжджайте і вивозять, але є люди, які, на жаль, повертаються знов туди. Що б ви могли їм сказати? Звичайно, такі люди є і повертаються із дітками. Обставини в житті дуже різні. І, на жаль, їх дуже багато. Тому таким ми зазвичай кажемо, що в першу чергу вони повинні думати про дітей. Тому що психічна травма дітей, вона тяжча, аніж доросла. Тому що дитина не розуміє багатьох речей. Тому я таким батькам і рекомендую, щоб вони брали дітей і від'їжджали. Адже зараз багато служб, які допомагають за межами зон бойових дій освоїтись, знайти роботу, знайти житло. Тобто є допомога, люди не залишаються самі. Тому я рекомендую по можливості максимально забирати дітей і їхати звідси. Тому що дуже багато поранень, дуже багато психічних проблем у дітей. І це ж важливо, це наше майбутнє. Я бачу, що це класне, красиве місто. Мені не вистачає тут людей. І мені дуже хочеться, щоб люди сюди повернулися, а разом з людьми повернулася душа. Бо ми були зараз в Миколаєві, я був в Миколаєві у 22-му на початку. І там так само, коли не було людей, не було душі, місто було напівмертве. Зараз місто живе, і це дуже класно. Я дуже бажаю вам скоріше, щоб повернулися сюди люди, щоб було спокійно, щоб був мир, щоб Херсон і правий, і лівий берег був під українським прапором. І якщо б можна було звернутися до людей, нас 100% дивляться постійно люди, які зараз, на жаль, вимушені жити не в своїх рідних домівках. Що б ви сказали херсонцям, які зараз за кордоном? Саме правильно ви сказали, що Херсон – це і є люди. Люди надзвичайні, незламні, безстрашні. І тут доводять вони своєю роботою, тим, що тут живуть. А тим людям, які виїхали і вимушені зараз переживати складні часи в інших регіонах, я хочу сказати, повірте, Херсон чекає на вас, буде безпечна ситуація, повертайтесь і будемо разом вибудовувати це надзвичайно красиве місце. Я вирушив у місто Парків і Троянд, Білу Церкву, щоб показати вам, як підтримка небайдужих може змінити життя. Сергій і Тетяна Авраменко із Береслава – батьки-вихователі дитячого будинку сімейного типу. Після деокупації були змушені покинути Херсонщину та опинилися перед викликом – пошуком нового житла. І коли, здавалося, виходу немає, їм зателефонували з Білої Церкви та запропонували будинок, який тепер став для них справжнім безпечним прихистком. Як взагалі справи ваші? Добре. Добре. Все добре, тільки додому хочеться. Додому хочеться дуже, я вас прекрасно розумію. Хочеться. А як прийняли рішення, що все-таки будете виїжджати? Виїжджати? Так, звісно. Вже просто почався кошмар. То почалися каби. Ми дождалися деокупації. Угу. І деокупація в нас пройшла 11 листопада 22-го року. А 24-го ми вже виїхали. Тобто ви 9 місяців були в... Да. В окупації робилось таке, що ми речі забирали, під машинами лазили. Ми вже не могли на вулицю виходити. А виїжджати в окупацію було страшно, тому що від нашого міста до Кривого Рога було 68 їхніх постів. 68 постів? Так, да, 68 їхніх постів. Це можна було виїхати і не вернутися нікуди. Навіть на машинах, де було написано «діти», вони їх спеціально розстрілювали. Ух.
перше місце, куди ви поїхали? Ми поїхали в Черкаську область. Черкаську область. Да. Ну, так як на наше велике кількість людей будинок був замалий, ми вирішили повернутися в Кривий Ріг. Угу. Да, там нам попався, як сказати, мужчина, ну, він не молодий, людина. В смислі свого да, слова. він нас підтримав в усьому. Він нам дав будинок 6-кімнатний. Як звати? Саша. Олександр. Олександр. Да. Величезне дякую. Дуже. Тисну вашу руку через екран. Ми дуже йому вдячні, дуже. Да, будинок, великий будинок. Ну, так трапилося, що треба було нам виїжджати оттуда, тому що вже Кривий Ріг доволі таки били. Угу. Да, з дітьми це дуже складно. Да, тим більше складно. у вас І нам своя сказали, складна що ситуація. тут в Білій церкві цей будинок пустує. Він доволі таки пустував, цей будинок. Після того, як вибралися це, він не заселявся. Ми зв'язалися зі службою Білоцерківською. Нам назначили зустріч. Ми приїхали, показали всі свої документи, поспілкувалися, нам показали будинок, нас устроїло, нам все сподобалося. І ми закінчили там свої справи, і через 2 неділі ми переїхали сюди. По документах, от скажіть, складно було ці всі документи, там бюрократія, тягамотіна? В смислі ВПО? Так. Ні. Ні? Не було у нас питань У нас взагалі. ще ВПО, у нас взагалі не було питань. Ні в Кривому Розі, ні тут. Да. Допустим, дітям потрібно кожні півроку проходити медичний огляд, Нам то лікар контактує з лікарнею, ми на запланований час приїхали, пройшли все. Да. Тобто тут питань навіть нема. Що б ви сказали людям, які вагаються приїжджати? Які сидять, на жаль, під дронами, під Треба ракетами? захищати своє життя, воно саме головне в нас. Розуміло, будинки жалко, все жалко, ну життя дорожче. А як воно прилетить, то не буде ні будинка, ні вас. Просто дуже тяжко це все перебороть, оце все дуже оставити. Ну, повірте, коли ти вже виїжджаєш там, де ти в безпеці, це відкривається таке дихання. І коли питалися їхати додому, дивитися, що там, і коли вже починає стріляти, ти вже кажеш, я не хочу, поїхали бігом, я вже не хочу нічого. У вас є багато дітей, 10 вже, 10 дітей. І я хотів би, щоб ви звернулися до людей, які продовжують жити з дітьми при фронтових зонах. Ні. Ось чомусь вони сидять. Ні, з дітьми не можна жити там. Треба виїжджати і дітей вивозити. Якщо вони не думають про себе, то хай хоч попіклуються про дітей. Дитина повинна розвиватися. Її вік, і вона росте. Їй потрібні друзі, їй потрібне спілкування, їй потрібне навчання. Та навіть елементарно ні світа, ні води, ні газу Ні. нема. Сидіть, як ми жили в підвалах. Ось люди сиділи там з дітьми, вони розуміють, що це таке, і якщо є змога, поки є змога, бо все може бути. Виїжджайте з дітьми, не тягніть. Дякую вам за розмову. Дуже приємно з вами було познайомитись. Хай діти будуть здоровими. Дякую. Ви гарну справу робите. Бажаю, щоб у вас все було тут мирно, спокійно, класні з усіма стосунками. У дітей все було супер в школі. В вашій родині завжди був затишок, любов. За цим столом збиралося, щоб постійно багато людей, рідних, теплих, щоб смачно всі їли, завжди, щоб було поставити на стіл. І щоб такі докучливі люди з камерами, як я, не приїжджали. Війна триває, вона поруч, навіть ближче, ніж нам хотілося б собі уявити. Але всі ми мріємо про той день, коли звуки пострілів залишаться лише у спогадах. І щоб цей день настав, нам потрібно берегти себе і своїх рідних. Найкраще рішення – це виїхати в більш безпечне місце і вже в безпеці дочекатися нашої перемоги, щоб потім повернутися до рідного дому. Мене звати Андрій Бідняков. Це ВПО. Разом ми сила.